на Лиманському напрямку тут теж дещо складнувата ситуація в районі Тернів, зокрема, ось вони Терни, 63-я механізована бригада стримує доволі масовані штурми від окупантів, демонструє ці штурми на своїх відео різні телеграм-спільноти, зокрема, і, наприклад, аналітики Deep State показують, як було уражено одну одиницю бронетехніки з FPV-дрона, але набагато більшого значення тут складає і становить та піхота, яка була на цій броні. Ну, власне, знаєте, є такі жарти, але це було би смішно, якби не було так сумно. От ми ще раз повернемося до цього стоп-кадру, щоб угледіли, що сидять російські тушки, так би мовити, верхи на цій бронетехніці. Ну і от наші військові жартують, що, знаєте, таке поняття динамічного захисту. Що таке динамічний захист? Це відповідне таке оснащення на хлопський розум, скажімо так, яке має рятувати техніку від того, щоб її не уразили якісь вибухові засоби. Ну, тобто це спеціальне додаткове підкріплення броні, або навіть не броні, можливості виживати цій техніці, тому що динамічний захист, він відводить ударну хвилю від пробивання самої броні. Так от, наші військові жартують, що таким собі динамічним захистом зараз для ворожої броні є їхня піхота, яку вони зверху ось так наліпили, ну і піхота отримує на себе основний і найголовніший удар, коли прилітає, наприклад, що FPV-дрон, як у цьому випадку. Але, звісно, що техніка знерухомлюється, і подальші епізоди того, як добивають бійці тієї 63-ї механізованої бригади, поки дивимося на наступних відео, FPV-дрон може завдавати таких ударів у день, що, звісно, що робить, і це набагато зручніше в день, а вночі вже вилітають наші кажани, наприклад, дрони, або, як їх називають росіяни у народі, і дуже їх бояться, називається такий дрон Баба Яга. Отже, подивимося, як працює цей дрон. Він з кидами, тобто класичний дрон, уже не FPV-шний, хоча в нас є FPV з тепловізійною камерою, але не так багато, як їх є у росіян. Але ось такі наші дрони зі скидами нічні, тепловізійні, вони дуже і дуже навіть ефективно працюють на фронті і забезпечують нам перевагу. Ну і от такими дронами так само бійці 63-ї механізовані в районі Тернів. Ще раз нагадую, де це є, це Лиман. Лиманський напрямок, тут вони стримують ворожі бронетанкові насправді наступи. Тобто тут поспокійніше, ну як відносно поспокійніше, я маю на увазі щодо можливості росіян до просування. Якби не бійці, що тут стримують оборону, то нічого спокійного там не було. Дуже схожа картина до того, що північніше ось цього лиманського напрямку, південніше нього, в районі Кремінського лісу, там бійці бригад Нацгвардії, різних бригад, направду Нацгвардії, вони не показують поки що так публічно багато відео, але говорять про щось таке саме схоже, як і дії від 63-ї механізованої по скидах, по ворожих танках, по ворожих БМП, ну і знищенням їх в безпосередньо на Кремінському лісі. Загострилася ситуація за останні дні. Я про це, до речі, повідомляв вчора про просування ворога східніше Білогорівки. Ця інформація підтвердилася, я вчора зранку видавав, власне, карту, а от уже під обід і Deep State, і інші аналітики це, ну, власне, підтвердили, що справді відбулася часткова втрата позицій в районі Білогорівки, тому що тут вже кілька днів росіяни ведуть доволі такі активні наступальні дії і зосередили на цих рубежах доволі багато сил. Численні насправді удари і авіацією, і артилерією, штурми бронетехніки відбуваються. Та загалом ось на цьому всьому Куп'янську, ще раз Лиманському напрямку, а фактично, що Білогорівка належить до Лиманського напрямку, надзвичайно інтенсивно працює російська авіація. Каби ось їх зараз на собі як ніколи почали відчувати бійці на цих рубежах. Ну що ж, фактично можемо говорити про те, що в районі Білогорівки вже енна хвиля такого штурму великого відбувається, незначна втрата позицій, як і в районі Спірного, і що найважливіше, ми говоримо про населений пункт Веселе. От ви бачите, це
цей штрих-пунктир, котрий є на мапі Deep State, він з'явився за підсумками минулої доби, і це справді відбулася певна втрата позицій у Веселому, хоча ось таким чином буде змінилася карта станом на сьогодні. Російські пабліки, та навіть не те, що пабліки, а найголовніше їхнє Міністерство оборони, заявляло, що Веселе, мовляв, тут, на цьому сіверському напрямку, вони захопили. Ситуація, направду, може повідомити, що важка, але про взяття цього населеного пункту росіянами говорити поки що, направду, зарано. Хоча ми бачимо, що в більшій частині Веселого вони є і просунули свою червону лінію, ну не вони, а аналітики Deep State окреслили ось таку новоприбулу зону контролю російської окупаційної армії. Фактично, що ситуація тут в Сіверську і загострення цього напрямку, воно напряму впливає і на Бахмут. Це спроба виманити наші ресурси відволікаючими. Я не виключаю, що насправді сіверський напрямок буде відволікаючим ударом для Бахмута, тому що в Бахмуті тут, ну, першочергова задача – це пройти в бік Часового Яру, заволодівши висотами Часового Яру, і звідси вже спускатися до Кліщіївки, Андріївки. Чому їм так важливо тут відновити паритета і відтіснити наші сили, особливо з Кліщіївки та Авдіївки, та тому що південніше Бахмуту виходить дорога, про яку ми дуже багато говорили у ході літньої кампанії. Ось ця дорога Опитне, Одрадівка, Миколаївка друга, Озарянівка. Чим ця дорога важлива? Вона є рокадною до фронту, її відрізання для окупантів складає серйозну проблему щодо того, як же ж постачати свої війська вздовж цієї бахмутської ділянки фронту. Відповідно, витіснити подалі із Кліщівки та Андріївки, що ми можемо побачити тут на карті, доволі близько лінії бойового зіткнення, це головна задача. Але перш ніж її виконати, потрібно просунутися із рубежів тієї ж Богданівки, Хромового, Іванівського, де пекельні бої, до Часового Яру. Ну і для того, щоб цю задачу розвантажити, так би мовити, полегшити собі виконання її, росіяни в цей час вирішили завдавати удару ще й на сіверському напрямку, щоб українське командування сиділо і, знаєте, чухало голову, думало, а де ж, направду, їхній головний удар. Зараз ударів відбувається дуже багато. Ми казали про тактику тисячі порізів, ну, у росіян тисячі порізів такої немає, але тактика доволі значної кількості порізів зараз відбувається на всьому нашому фронті, в якому, в активній обороні, на якому перебувають сили оборони нашої держави.